Доброго раночку, добрий ранок. Слухайте, ви, мабуть, задаєте собі питання, для чого українською. Іноді, коли ми ходимо в гості до моєї подружки, стається так, що ми вигадуємо щось. Попереднього разу ми вигадали собі місяць планки або ще щось. Ну, дуже багато таких речей. Ну і зараз ми вигадали... Привіт, привіт, Тимур! І зараз ми вигадали розмовляти цілий місяць, ну не цілий, до кінця серпня українською. І мені дуже цікаво, як діти на це реагують. Вони не реагують взагалі. Їм вже немає різниці, на якою мовою мама розмовляє. Бо мама завжди або російська, або польська, або українська. І мені було цікаво, чи розуміють. Розуміють нормально. Навіть бачу, що в очах, що ну, вони все розуміють. Сьогодні понеділок, йдемо з Тимуром в садочок. І що хочу вам сказати. Цю неділю все буде працювати від 8 до 16. Хоча думала, що буду працювати від 8.30. Від 8.30. Так. До 16.30. І для когось ці півгодини не мають різниці. Для мене дуже велика різниця. Трохи пізніше вам розповім, для чого це така різниця. Так виглядає втомлена, але щаслива особа, яка цілу годину в спортзалі крутила педалі. А насправді ми прийшли з Віталькою по молоко. Зараз вам покажу, бо я повернулася. І молока стали пити вдвічі більше. Ну і що, скільки? 6 чи 12? Скільки донесеш? Я була в залі, я втомлена, а ти ні. І в мене ноги болять. Не знаю, нехай то доля вирішить. Куп 6. Купи 6, ну то... 6 чи 12? Бери 6. Не хочу. 24. Ні, 6. Давай 6 будемо брати. Брешу, ми не тільки за молоком приїхали, прийшли на ногах. Я так багато всього мила. Брехуха. Перестань. Я так багато всього мила вдома, що в мене закінчились тряпочки. Я не знаю, як це буде. Шматки. Він буде тряпка українською. Щер. Звідки таке познання української? Ганчірка. В мене закінчились ганчірки. І я купляю завжди оці. Вони дуже гарні. Не пам'ятаю, скільки коштують. Плюс-мінус 7 злотів. Злотів. З окончаннями в мене. І що в польської, що в українській. Жах. Йдемо на касу. Ми знову починаємо ходити по магазинах пізно-пізно ввечері. І в мене питання, чому немає нормальної смаженої гречки? Є тільки отака біла. Отака біла, не смажена. А я таку не люблю. Немає нічого. О, ось все, прожона. Побачили щось. Так, буду купувати цю. Ми вертаємося з додаткової роботи. Повертаємося. Я сьогодні жабка. Бачите, всі сьогодні сміялися з мене. Не сміялися, всім сподобався мій образ, але сміялися чому? Бо група в садочку нова моя буде називатися жабка. І вони мені всі... Ти вже готуєшся? Я кажу, ні. Бо вони всі мене жаліють для чогось. І думають, що, і вважають, що, що мені не дуже пощастило, бо в мене малюхи. Як ти вже ділилася своїми емоціями, як тобі на новому становіську?
ну ні, нормально, нічого не змінилося, слухай. Ні, ну як то не змінилося? Змінилося, я працюю по 8 годин, але це не так важко. Ти не переймаєшся, що там тобі треба робити, якісь заняття якісь. Все так якось дуже, дуже легко. А куди ми йдемо? А, ми на машині приїхали. Mm-hmm. Так, ну добре. Їдемо додому, бо я тільки з праці прийшла Вітальку забрати. Я теж. А ти також? Тільки приїхав? Ну добре. Коли тобі не хватило місця, я пізно включила камеру, і ви не бачили, як він вилазив тільки що з авто. Тобі не хватило? Я бачу. А ти вийшла? Я б вийшла. Я б вийшла. Так? Так. Не закрив. Ну, звісно. Пішли додому. Нормально. Помістилося. Але я б там не вийшла. От там би я б не вийшла вже. От тут. Добре, йдемо додому.